Хочете утеплити свою оселю? Є кілька можливостей зробити це, заощадживши чимало грошей. Існують державні, місцеві та іноземні кредити на підвищення енергоефективності житла. Теплий кредит. Цей кредит надає держава з 2014 року у межах державної цільової програми енергоефективності. Кошти можуть отримати власники приватних будинків, житлово-будівельних кооперативів та об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. Їх видають державні банки – Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк та Укрексімбанк. Повний перелік товарів, які можна купити за допомогою теплого кредиту, складається з понад 20 найменувань. Серед них – теплоізоляційні матеріали, твердопаливні та економічні котли, сонячні панелі тощо. Держава компенсує від 20 до 35% кредиту для фізичних осіб і від 40 до 70% для ОСББ та житлових кооперативів. Для отримання цього кредиту варто звернутися до банку-партнера. Щоправда, державні кошти, передбачені на кредитування цього року, вже вичерпались. Взяти кредит можна буде з наступного року. Місцеві програми. Існують понад 300 обласних, районних та міських програм з енергоефективності, які діють майже в усіх регіонах України. Ці програми фінансуватимуть з місцевих бюджетів. Вони найчастіше передбачають погашення частини щомісячної оплати відсотків за кредитом на енергозбереження житла. Розмір відшкодування залежний від регіону – від 5 до 20%. IQ Energy. Європейська програма енергоефективності в житловому секторі IQ Energy стартувала в Україні 2 роки тому. Скористатися нею може будь-яка людина чи ОСББ, які хочуть поліпшити енергоефективність житла. Для цього слід вибрати товари чи обладнання у каталозі технологій, який складається з майже 7 тисяч найменувань і доступний онлайн. Товар слід придбати, оформивши кредит в одному з банків-партнерів, а згодом подати заявку на компенсацію 35-40%.